Дмитро Васильович, розкажіть спочатку з приводу інциденту, який трапився на днях щодо відключення будинків, і наразі яка ситуація, які перемовини і до чого вони призвели, і на якому рівні ці перемовини проводяться? Так, 2.11 підприємство «Лубний газ» відключив їх до газопостачання котельні підприємства «Лубний теплоенерго». Це пов'язано з заборгованістю підприємства «Лубний теплоенерго» перед «Лубний газом», яка складає 5,5 мільйонів гривень. Що це заборгованість і звідки вона взялася? Ця заборгованість була отримана і за зміни методики оплати і нарахування за розподіл природного газу. В 2020 році підприємство оплачує за розподіл не фактично за отриманий розподіл природного газу, а як 1/12 від щорічного плану. Тобто кожного місяця підприємство повинно сплачувати за розподіл природного газу, навіть влітку. Влітку підприємства доходів немає і в тарифну політику всі кошти, починаючи з липня по жовтень, джерело доходу, яких підприємство має отримати з оплати за послуги з теплопостачання за листопад та за грудень. Тобто «Лубний газ» нараховує за липень, вересень, жовтень, підприємства ці кошти фактично немає. А воно їх отримає тільки, як я сказав, в листопаді і грудні. По-друге, заборгованість населення також вплинула на розрахунки з «Лубним газом». Наразі заборгованість споживачів перед підприємством складає 18 мільйонів гривень. Тобто, якщо б споживачі відносились до оплати за послуги теплопостачання більш відповідальніше, цієї ситуації не склалося. Тобто, це два основних чинника. Наразі, які домовленості? Домовленості з «Лубним газом» у тому, що більше такого трапитися не повинно. Тобто, котельні від газопостачання відключатися не будуть. «Лубний теплоенерго» бере на себе зобов'язаність погасити всю заборгованість, яка виникла і виникне перед «Лубним газом» до кінця поточного року. При цьому обласна державна адміністрація звернеться до сесії обласної ради щодо виділення фінансової підтримки підприємству для оплати за послуги з розподілу перед «Лубним газом». Ну, взагалі, оця така складна ситуація, що склалася з заборгованістю перед «Лубний газ» і заборгованість містян перед «Лубний теплоенерго», наскільки воно впливає на життєдіяльність самого підприємства, на зарплату працівникам, на закупівлю якогось обладнання, поточні ремонти і т.д. А вже ж заборгованість споживачів впливає як і на своєчасну закупівлю матеріалів та обладнання, і призводить, може призвести до невиплати заробітної плати. Це все так. Головним завданням діяльності підприємства – це надання послуги з теплопостачання для споживачів. Протягом ремонтного періоду підприємство повністю підготовило котельні та тепломережі для якісного та безперебійного подачі тепла для населення. Як я вважаю, протягом опалювального сезону зупиняти подачу газопостачання – це не можна робити, особливо в період карантину. Але фінансова ситуація є фінансовою ситуацією, і «Лубний газ» вимагає ті кошти, які згідно чинного законодавства заборгувало підприємство. Тому є прохання в мене для мешканців міста. Будь ласка, боржники, заплатіть ті кошти, які ви заборгували перед підприємством. Зі свого боку, ми зробимо все, щоб такої ситуації більше не траплялося.